Електронні підручники, 50 нових навчально-практичних центрів для ПТУ та більше заохочень для педагогів. Міністерка освіти і науки України Ганна Новосад презентувала план розвитку освіти на Дніпропетровщині. 33,5 тисячі дітей не має доступу до шкільної освіти. Це, звісно, надзвичайно багато, і наше спільне завдання – цю цифру скоротити до мінімуму. Яке інше завдання ми собі ставимо на найближчий період? Запровадити певну зміну фінансування дошкільної освіти. Цього року, в 2019-му, вперше запрацював механізм «гроші ходять за дитиною в школі». Так? Це коли ви маєте можливість взяти так званий ваучер від держави і понести його не лише в комунальний, а також в приватний заклад дошкільної освіти. Освітяни зібралися в сучасному садочку в Обухівці на Дніпропетровщині. Він функціонує вже рік. Тут 6 груп працюють молоді вихователі. Вже інклюзивна освіта є, на заняття інклюзивні є, тобто ми йдемо згідно нової української школи. В дитячому садочку сформовано також вже умови для того, щоб прийняти таких дітей з інклюзивною освітою, що на сьогоднішній день дуже важливо. На презентації міністерка приділила увагу саме дошкільній освіті. Загалом в Україні планують збудувати та реконструювати 100 дитсадків та створити 15 тисяч нових місць для малечі. Аліна Мирко, Микита Сідненко, Open News, телеканал «Відкритий».